Доброго дня, в ефірі Суспільного мовлення Буковини новини. У студії для вас працює Максим Калінчук. З 1 вересня у Чернівецькій області на COVID-19 захворіли 19 учнів, 41 вчитель та 7 техпрацівників школи. На зараження перевіряють ще понад 180 школярів та педагогів, які контактували з хворими. Про це Суспільному Буковина сказала виконувачка обов'язків директора обласного департаменту освіти Надія Періус. Навчальні заклади, в яких є підтверджені випадки інфікування, продовжують працювати у звичайному режимі, окрім тих, що розташовані в червоній карантинній зоні. За словами Періус, здебільшого випадки інфікування не пов'язані між собою. Понад 180 контактних учнів та працівників шкіл зараз перевіряють. За минулу добу в області підтвердили 142 нові випадки інфікування коронавірусом. Водночас 64 людини одужали. Лабораторний центр дослідив 658 зразків аналізів. Про це Суспільному Буковина сказала директорка департаменту комунікації Чернівецької облдержадміністрації Вікторія Гатрач. Станом на зараз в області лабораторно підтвердили 12 394 випадки зараження COVID-19, 7250 людей одужали, 319 померли. Найбільше випадків у місті Чернівці, а також у Кіцманському та Сторожинецькому районах. Зараз ви бачите на екрані лабораторно підтверджені випадки в усіх районах. За минулу добу в області померли двоє буковинців із підтвердженим COVID-19 та підозрою на інфікування. Вони мали двобічну пневмонію. У Чернівецькій області завершують ремонт ділянки дороги міжнародного значення М-19, яка веде до пункту пропуску Порубне на кордоні з Румунією. Про це повідомляє служба автомобільних доріг у Чернівецькій області. На ділянці вже облаштували 4 смуги для руху автівок, а також ще одну для відстою великовагового транспорту. Розмістили нову систему освітлення, встановили зупинки для громадського транспорту та зробили тротуари. Наразі підрядник встановлює бар'єрні стовпчики для розділення смуг руху. Чернівчанка варить варення, щоб допомогти дітям та літнім людям. Майже третину з продажів віддає на благодійність та курси реабілітації, а все необхідне для приготування варення купує у літніх жінок, аби їх фінансово підтримати. Про кухню, на якій можна знайти варення з лавандою, перцями, шоколадом, в сюжеті Юлії Задорожняк. Але бабу не лишайте. Та й тако помало йду. Я навчена, що моя мама ходила. Я так люблю це збирати. Ірина Микитєєк дивиться відео, яке відзняли діти пані Степанії. Жінка збирає ожину в горішніх Шерівцях та передає Ірині. Окрім ягід, у літніх людей купує лаванду та троянди. З цього варить варення, 30% з продажу якого віддає на реабілітацію дітей з інвалідністю. Ті бабусі, вони то виростили. І вони ще просять, ну, на ринку, щоб у них, ну, ай, ну, візьміть там не знаю, це якось принизливо. І мені, ну, чесно, мені хотілося забрати їх з того ринку. Жінка розповідає, готувати варення вирішила 4 роки тому перед своїм днем народження. Тоді у друзів попросила цукор і банки. Отримала понад 150 кілограмів ягід цукру. І це було дуже так, ну, зворушливо, тому що, ну, дзвонили в квартиру і приносили цукор, і з днем народження, і уходили. Помімо цукру, мені тоді подарували і вишню, і черешню, і малину, і полуницю. Ірина працює на інклюзивному виробництві «Кранчі з любов'ю». Зараз у неї на плиті чорниця з лавандою. Вона каже, за цей час зварила понад 70 видів варення. Планує готувати ще й добрі джеми до сирів. Водночас від виробництва яблучних чіпсів довелося відмовитись, бо не змогла знайти для них екологічне пакування. Продукт, ну, в даному случаї він як допомагає комусь, да, але яка буде в ньому, який буде сенс, якщо він буде шкодити, ну, навколишньому середовищу. Коли готує варення до відправки, Ірина завжди додає листівку. Зазвичай я пишу, що бажаю їм, щоб ці смаки нагадували їм про літо, про тепле літо, яке в них було. Юлія Задорожняк, Назар Волошинюк. Новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. До зустрічі о 19-й годині.